Доброго ранку усім, хто не полінувався прокинутися і о 7:00 вімкнув свій телеканал UA Волинь для того, аби розпочати ранок 29 серпня у нашій компанії. Сьогодні для вас працює Юрій Кльоц. Та Віта Климовець, 29 серпня, друзі, на календарі. І сьогодні День пам'яті захисників України. Відзначати цей день постановив саме якраз таки Володимир Зеленський, оскільки того дня в Іловайському котлі загинуло найбільше бійців на весь час, за весь період війни на Донбасі, і тому сьогоднішній день особливий. Наприкінці серпня 2014 року, після запеклих боїв, бійці сил АТО потрапили в оточення під Іловайськом Донецької області. Російські військові обстріляли коридори, якими за домовленістю мали виходити українські бійці. За офіційними даними, навколо Іловайська і в самому місті загинули 366 українських бійців. Близько 450 отримали поранення, 300 потрапили в полон, 84 досі вважаються зниклими безвісти. Це інформує Union.UA. Ну, а парламентська тимчасова слідча комісія з розслідування Іловайської трагедії оцінила загальні втрати українських військ саме у 1000 осіб. Генпрокуратура 14 серпня 2017 року оприлюднила результати розслідування подій під Іловайськом у серпні 2014 року. Згідно із цими результатами, саме головним винуватцем Іловайської трагедії є військове командування Російської Федерації. Ну, це згідно із інформацією Уніану. Зауважимо, що про своє рішення президент України повідомив на урочистостях з нагоди Дня Незалежності України. Цього ж дня Зеленський нагородив низку військових, нацгвардійців, прикордонників, які захищали державу на Донбасі, та українців, які зробили значні внески в життя нашої країни. Першу нагороду, звання Героя України посмертно, глава держави вручив матері та дружині загиблого від кулі російського снайпера волиняна Андрія Волоса, повідомляє інтернет-видання Новинарня. Ну, Андрій народився 13 грудня 95-го року на Волині, закінчив в обласному центрі школу-інтернат, жив у Луцьку, згодом переселився в Омельне Ківерцівського району, де мешкала його мама. Хрещений батько Андрія, керівник спілки воїнів антитерористичної операції в Волині Олександр Серватович, розповідав журналістам, що після початку війни на сході Волос кілька разів намагався потрапити до війська, однак йому відмовляли. Та все ж у 2015-му підписав контракт із Збройними силами України, і контракт був тоді на 3 роки. Поїздки на передову у складі 24-ї окремої механізованої бригади не завадили Андрієві влаштувати особисте життя. У травні 2018 року Волос став на шлюбний рушник. Через місяць після весілля його вагітна дружина стала вдовою. 22-річний Андрій загинув рік тому, вранці 28 червня 2018 року. Друзі, ранок 29 серпня продовжується. Традиційно до студії ранку завітають гості, які поділяться з нами корисною інформацією. Познайомимося з луцькою поетесою Ольгою Ольховою. Вона є членкиною Національної спілки письменників України, доценткою Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Народилася дівчина у Луцьку, а з 2000 року живе у Києві. Як почувається волинянка у столиці та які літературні обрії підкорія, дізнаємося у неї, поспілкувавшись через скайп. Тобто, як ви вже зрозуміли, ми вже анонсуємо відповідну появу тих гостей у нашій студії згодом, адже маємо можливість поспілкуватися із значними особистостями. Ну і, відповідно, Богдан Шклярський розповість, друзі, сьогодні так само про своє хобі, а саме це колекціонування та створення різних моделей літаків. Про літаки не тільки матимемо можливість з ним поговорити. Окрім того, хлопець місяць тому офіційно став членом клубу спотерів, тобто авіаційних фотографів. Ну і з того часу розпочалося його захоплення. Відповідно, про всі моменти згодом. Так само згадаємо ще і одного гостя нашого
друга, там еколога Абдулхакова. Так. Який завітає не сам, наскільки я розумію. А завітає з Тарасом Сватулом. Вони розкажуть про своє творче дітище, саме перший студійний альбом еколога Абдулхакова, який вони нещодавно презентували. Якщо я не помиляюся, Юра, ти також долучився до створення цього альбому. Писав музику чи співав в якийсь спосіб? Писав музику і співав в різні способи. От така різностороння людина, Юрій, розумієте? І маю честь сьогодні працювати з тобою. Обов'язково згадаємо про всі моменти, мені самому цікаво. Сьогодні день особливий, я думаю, якраз таки презентація цього альбому від Миколи буде доволі актуальною і в тему, тому що та він якраз таки є так само колишнім військовим, і альбом відповідно має тематику військову, про той батальйон оспівується, в якому він воював, і всі ті речі, які тоді треба було сказати в тих так, словах. Так, Микола неодноразово приходив до студії «Ранку» і розповідав про свою творчість. Він один із тих, хто знає про війну на Сході, не щоток, а бачив все це на власні очі, власне те, що сказав Юра. Він оспівує і говорить про це у своїх текстах, вчить любити Україну. Всі ці розмови, друзі, згодом. Зараз пропоную дізнатися, якою буде погода сьогодні, щоб ви знали, варто брати парасольку чи сонячні окуляри. Давайте дивитися і робити висновки. Друзі, музика безперечно допомагає відволіктися від найрізноманітніших проблем, є панацеєю від негараздів. А ще, як на мене, музика допомагає нам налаштуватися на правильний лад, зрозуміти і правильно розставити пріоритети на день сьогоднішній. Ідеально провести свій ранок, ідеально комфортно, зручно тоді, коли ви займаєтеся справою, яка вам приносить максимум задоволення. І неважливо це заняття улюбленою музикою, прослухування улюбленої музики чи читання книги. Одним словом, це точно можна окреслити словом «хобі». От для когось хобі може перерости у роботу, у бізнес, і це вже, власне, як кому пощастить. Погоджуюся. Давай поговоримо про наші захоплення, ні? От мені, от я про тебе мало знаю, насправді, про твої якісь захоплення, окрім телебачення. Хоча, можливо, навіть таке, що телебачення і є твоїм хобі. Так, телебачення – це моє хобі. І мені пощастило, розумієте, я із категорії тих людей, про які я щойно сказала. Хобі, робота, між цим можна поставити просто знак дорівнює, і тоді все круто. Ну, в мене схожа ситуація. В напрямку нашого ранкового ефіру рухаємося отак от вперед, і ми сьогодні вирішили з Юрієм обговорити те хобі, з яким сьогодні до нас завітає наш сьогоднішній гість Богдан Шклярський. Він колекціонує літаки, а не справжні літаки. Ну, хоча хтось ходить на ефіри, хтось літаки колекціонує. Так, він колекціонує маленькі моделі літаків. І ми вирішили поцікавитися, друзі, у вас у Фейсбуці, що колекціонуєте ви. Юра, ти щось колекціонуєш? Або, можливо, колекціонував? В переважній більшості безлад, але я думаю, що... Тобі, напевно, дуже зручно, в тебе величезна має бути колекція. Величезна колекція безладу, але в мене є можливість з того безладу обрати такі коли-небудь. Ні, насправді, в мене, до речі, колись була мрія колекціонувати гітари, але це не дешево, і цим треба займатися, і треба багато всіляких моментів для цього організаційних і, відповідно, облаштування кімнати під таке. От. Та, в мене їх є там трошечки є, багато, трішечки по друзях осіло назавжди. Але насправді от така от мрія в мене є. Я думаю, що я коли-небудь її реалізую при наявності величезної житлової площі. Я зможу це зробити. Мені здається, що якщо ти задасися ціллю, тоді точно ця мрія стане реальністю. Окей. Принаймні, коли у тебе буде день народження, друзі тепер будуть знати, що тобі так, дарувати. Даруйте гітару і безпрограшний варіант. Бажано виробництво Gibson, Fender чи... Це вже в нас реклама. Ну, але це якісь крутий. Ні, ну просто там трембіти не несіть. Хоча якийсь, може, є там непогані інструменти. Жарти – це все, друзі, насправді. День народження – це добре, а от колекціонувати якісь, можливо, навіть недорогі на перший погляд речі – це приносить задоволення однозначно. Я знаю багато таких людей. Окрім того, ті недорогі речі згодом стають дуже дорогими, якщо ви достойна людина. А приклад цьому, до речі, от коротенько, та, якщо говорити про гітари, колекціонування і недорогі
ну, це для нас, там, от ми говоримо про там, Fender, це щось таке фантастично дороге. Там в Сполучених Штатах Америки це не так і дорого, насправді, якщо ти десь на якомусь секонд-хенді купив інструмент. Так відбулося з Еріком Клептоном, який придбав на одному із секонд-хендів тіло гітари, десь на другому гриф, щось там скрутив, щось там налаштував, і, відповідно, інструмент в нього доволі непогано звучав, як і перші альбоми, там одні з найвідоміших пісень були якраз таки записані на тому, якщо я не помиляюсь, Telecaster інструмент. І, відповідно, пройшло дуже багато років, Ерік Клептон зумів його продати теж, якщо я не помиляюся, за величезну суму на аукціоні, це десь там, по-моєму, 2 мільйони доларів. Ось інструмент, який уже не грав, там уже не було можливості нормально видобувати з нього звук, були погані лади і так далі. Але інструмент цей легендарний придбали. І що зробив з грошима Ерік Клептон? Він їх навіть не взяв до рук, він просто побудував клініку для наркозалежних. Круто. Ось так. Така надихаюча історія. Зараз ті, хто колекціонує якісь монетки, раритетні речі, вже задумались над тим, а чи не варто пошаритися ось там у своєму комоді, витягти якусь раритетну річ, просто... і, можливо, отримати так. З неї таку значну кількість грошей і правильно їх реалізувати. От. Так. Не знаю, чи вас вистачить на клініку, але допомогти комусь, хто цього потребує, цілком можливо. На клініку завжди може вистачити, ну а якщо ви не отримаєте коштів, то, можливо, просто інколи варто пошаритись, чому б і ні. Ну от, а є тут список у мене людей, які точно це можуть зробити, тому що вони колекціонують речі. Можуть пошарити. І щось знайти, так? І щось знайти, так. Так от, друзі, Алла Шубко пише, що вона колекціонує марки і календарики. У мене є марки 70-х років і календарики 60-х років минулого століття. От, власне, те, про що ми говорили, такі раритетні речі вартують грошей. Але люди, я так розумію, роблять це не лише для того, аби потім продати і отримати певну суму грошей. Це просто їм приносить кайф, і це теж важливо. Можливо, навіть для когось важливіше, ніж якісь фінансові витрати. Ну, так, можливо. Тут є у нас ще варіанти. Лариса Павловська написала, що вона колекціонує тарілочки з подорожей. Мені важко уявити тарілочки з подорожей, та, чи це якісь одноразові, чи там, можливо, а почекай, з подорожей. Подорожі. Ну так, там, можливо, окей, різні так. Такі локації, міста, можливо, країни. Можливо, з магнітиками, так? Більш традиційно, мені здається, з подорожей привозити магнітики. Але, от, але тут вирішила жіночка скреативити, так? І, та, а Любов Гудько ще більш скреативила, вона написала долари. Колекціоную долар. Нормально, непогане захоплення, я вас підтримую. Ви, напевно, дуже потішилися, коли долар раптово зріс. Коли всі сумували і плакали, ви веселилися, тому що у вас мала ціла колекція бути, і ви могли їх хоп, правильно пустити в рух. Не в кількості, а в якості. Щасливі спогади, пише Ольга Левчук, і, мабуть, що це хоч і трішечки, можливо, там не оригінально, але справді дуже правильно. Ніщо не замінить щасливих спогадів. Інколи бувають такі подорожі, знаєте, якщо говорити про подорожі, багато навіз сувенірів і все, а згадати нічого. А тут, власне кажучи, спогади хороші, нехай супроводжують обов'язково нас з вами, тому що це головне. Наш постійний глядач Андрій Федорович пише, що колись в дитинстві колекціонував коробки з-під сірників, на яких були зображені старовинні транспортні засоби – велосипеди, автомобілі. Потім закинув цю справу і захопився колекціонуванням залізних кришечок з-під пива, мінеральної води. Теж недовго тривало захоплення, зараз колекціоную монети. Але жодне із цих захоплень не стало азартом. Ти азартна людина? Все залежить від ситуації. Азартним можна бути навіть в таких ситуаціях, там, де азарт відсутній. Якщо ми говоримо в контексті колекціонування, зібрання якихось дрібничок, жіночих сердець, як варіант? Якщо твоє життя не перебуває на грані і тебе є можливість думати про якісь там дрібнички і помічати їх, то, я думаю, кожен з нас азартний і щось десь знаходить для себе той час. А інколи буває таке, що тебе просто вистачає часу тільки стежити за принципово важливими головними речами, і тоді от все по-другому. Все залежить від періоду, від тих людей, які тебе оточують.
від того, який період життєвий у нас всіх разом, яка політична ситуація, військова і так далі, і так далі. Життєві пріоритети. Але от в цьому круговерті, друзі, потрібно навчитися помічати приємні дрібнички. Вони так, точно потішать вас. В події бути так. Сильним до мрій. Так, я з тобою погоджуюся, і ось такі маленькі дрібниці, маленькі приємні слова, компліменти, вони надихають і роблять наше життя яскравішим. Згідно. Яскравості вам, Вікторія, і всім нашим глядачам. Дивимося, що там ще у нас відбувається. Колись давно татові пивні кришки і фантики колекціонували. Та пригадай, а я от не знаю, чи то були такі моменти в школі, що ти колекціонувала наклейки. Так, я думаю, що всі такі були. Були такі? Ні, так, ти мені про себе. У мене не наклейки були, у мене, знаєш, що було? У мене були такі фантики з жуйок. Ага. От, оце я обожнювала. У мене був такий величезний гамонець, напханий цими фантиками, і я так цьому тішилася. Мені це стільки задоволення приносило, коли я новий фантик вкладала ось туди в гаманець. Друзі, це всі коментарі, які ми встигаємо зараз з вами обговорити. Ви можете також долучатися до нашого інтерактиву, телефонувати нам за номером 770242, розповідати, що у своєму житті колекціонували ви. Ми це обов'язково озвучимо. Зараз невеличка музична пауза, після повертаємося для того, аби розповісти вам, які події відбуватимуться у нашому місті та області найближчим часом. Коротенько розповімо про ті події, які нам слід очікувати найближчим часом на Волині та в Луцьку. Англомовний розмовний клуб для тінейджерів потужно виходить з літніх канікулів. Тема «Starting is not boring». Що я сказав? Я не знаю. Я не знаю. Ну, словом, нова лідерка. Хто знає англійську, зрозуміє. Ну, а якщо я правильно все сказав. Добре, що з тим клубом? Два слова буквально. Участь безкоштовна, необхідно лише заповнити просту реєстраційну форму. А от Юлія Мельничук, лідерка клубу, вже пропонує багато цікавих речей. Словом, дізнаєтеся, потужні речі від молодіжного центру в Волині відбуваються. Тому приходьте туди на Градний узвіз. Участь безкоштовна, все дізнаєтесь детальніше. Давай про джаз поговоримо. Так, давай. Від навчання до музики і творчості, друзі. Наприкінці літа міжнародний фестиваль «Арт-джаз-2019» традиційно стане гостинним місцем зустрічі митців та людей, які люблять хорошу та якісну музику. Цього року фестиваль, як один із наймасштабніших культурних заходів в Волині, підготував особливий мікс стилів джазу. Ми говорили про це. Ми говорили, ми багато згадували. Ми постійно про це згадуємо так. Кожного ефіру. Музична тому, подія що ця відбудеться. Подія дійсно крута і варто її відвідати. В Луцькому замку відбудеться подія 30-31 жовтня. Господи, серпня. В жовтні, можливо, ще якісь відбудеться. Початок о 19-й. Там будуть неймовірні музиканти, хороші гості. І ми обов'язково ще нагадаємо. І ще що у нас в замку? От... Так. 31 серпня до 1 вересня у Луцькому замку Люберта відкрити Кубок України зі середньовічного бою та відбіркові змагання до національної збірної. Знову ж таки, зі середньовічного бою у рамках фестивалю «Середньовічний Луцьк». Дуже багато середньовічного в нас буде у Луцьку в цю пору. Понад 100 лицарів зійдуться в масових та одиночних поєдинках, ламаючи обладунки, мечі та щити. На тебе чекає приголомшива гра «Арчер-Тарг». Окей, да. Рудоволосих дівчат просимо залишитись вдома, середньовічні бої небезпечні. Ну, дарма. Я думаю, що і рудоволосі, і блондинки, і брюнетки можуть приходити і дивитися на тим, як вправно борються лицарі. Чому ні? Хорошо, добре. Домовилися, так? Так і зробимо. Так і зроби. Я обов'язково прийду, друзі. Ви також можете долучатися. І ще одна подія, яку ми встигаємо анонсувати – благодійна акція «Скоро до школи» для дітей з сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, відбудеться 30 серпня у Палаці культури міста Луцька о 15:00. Можете долучатися, зробити добру справу, ніколи не буде зайвим. Ну, власне, це все, що ми встигаємо вам повідомити. Зараз випуск новин від наших колег із Ньюзруму. Друзі, доброго ранку всім, хто тільки прокинувся і долучився до нашого ранкового ефіру. Нагадуємо вам, що ми працюємо у прямому ефірі. Протягом 2 годин можете телефонувати до нас та спілкуватися з нами та нашими гостями. Щодо того, яким має бути ідеальний ранок. Для мене ідеальний ранок – це
чай або кава і хороша якісна книга, яку можна пробігтися очима, так кілька рядочків вибрати для себе і прочитати. Тобто ти ж читаєш книжки, не вважаєш це старомодним? Ні. Не Інстаграм, не Фейсбук, саме книга. Окей, друзі, ну є ще такі динозаври, та це все добре. Так, як бачите, вони працюють у ранковому шоу. Так, ну а рубрика «Прочитати», я думаю, якраз таке ідеальне продовження нашого ранкового шоу. Давайте подивимося і зробимо свої висновки. Війна. Це слово ввійшло в свідомість українців дуже міцно, як великих, так і маленьких. І якщо з дорослими можна говорити мовою цифр, мовою фактів, їм можна пред'явити якісь серйозні докази фотографіями чи відео плюс 18, то як пояснити маленьким дітям, що таке війна? Як жити, коли в твоє місто прийшла війна? Як з нею боротися? Сьогодні я хотіла би вас познайомити з унікальною, на мій погляд, книгою. Книгою, яка вийшла у видавництві «Агравка», «Війна, що змінила Рондо». Автори Романа Романишин та Андрій Лесів. Ця книга – це спроба щирої розмови з дітьми саме про війну. Причому ця розмова ведеться як текстом, так і візуально. Ця книга розповідає про невеличке містечко Рондо, в якому живуть доволі тендітні створіння, які проживають своє життя абсолютно спокійно, які мають свою гордість. Це квіти, які вміють співати. І інколи всі жителі цього міста збираються у спеціальну оранжерею, щоб послухати спів дивовижних квітів і навіть разом з ними заспівати гімн міста. Та найбільше опікуються своїм містом троє нерозлучних героїв. Це Данко, пес Фабіан та Зірка. Як ви бачите, навіть ілюстрації до цієї книги надзвичайно відрізняються від того, що ви вже звикли бачити. Персонажі абсолютно не подібні на тих, кого ми звично зустрічаємо у дитячих книгах. Автори стверджують, що зробили це спеціально. Вони спеціально зробили персонажів своєї книги такими тендітними, такими, що легко можуть порватися, лопнути чи розбитися, тому що війна може знищити кожного. Війна, яка написана не маленькими літерами і навіть не з великою літерою, а усі літери величезні. Вона настільки важка, що рисочку над буквою «Й» несе гелікоптер. Війна у цій книзі не має звичайних образів. Вона не постає людиною чи якимсь злим чарівником. Вона – це щось темне. Вона – це щось жахливе. Вона – це те, що несе спустошення, що несе страх і що несе темінь. Ця книга вчить тому, що війну можна побороти лише спільними зусиллями. Що у таких ситуаціях є місце подвигу для кожного. Що немає дрібних, неважливих вчинків у справі, коли ти борешся з війною. Тому, коли Данко вирішив провідати квіти, які під час війни почали гинути, і спрямував на них легенький промінь світла зі свого ровера і заспівав тихенько гімн, він побачив, що квіти починають оживати і починають підспівувати. І було зрозуміло, що темінь війни може перемогти лише світло. Що ж роблять жителі Рондо для того, щоб прогнати війну свого міста? Адже вони намагалися говорити з нею, адже вони намагалися просити її, але війна не чує, тому що війна не має серця. Вони вирішили збудувати велику машину світла. Коли машина була готова, всі зайняли свої місця і за командою почали діяти. Водночас закрутилися сотні педалей, завертілися тисячі коліщат. І машина запрацювала. Яскраве світло розлилося вулицями. Данко, Зірка, Фабіан та всі мешканці разом з квітами заспівали гімн Рондо. І війна відступила.
Ви знаєте, я пригадую той момент, коли я читала цю книгу другокласникам з гімназії номер 4. На цьому місці, коли ми читали з дітками саме, що усі жителі міста Ронда заспівали гімн, а всі діти слухали дуже уважно, всі ученята були направлені на мене, вони страшенно переживали, чи зможуть жителі Ронда прогнати війну. Раптом я почула тихий спів. Діти почали підспівувати тихенько гімн України. Це було настільки щемно, це було настільки по-справжньому і настільки патріотично, що, напевно, в тому обов'язковому виконанні гімну нашими чиновниками не було стільки патріотизму, як у спів цих маленьких дітей. І коли весь зал наповнився співом другокласників «Ще не вмерла Україна», я зрозуміла, що за такими дітками є майбутнє. Ця книга є дуже хорошим помічником тим людям, які працюють з дітьми, вихователям, вчителям, які намагаються саме до дітей молодшого шкільного віку, а ця книга розрахована на дітей 7, ну максимум 12 років, тому що для меншеньких дітей вона видасться, можливо, навіть трішки страшною через ілюстрації, а підліткам вона вже здасться занадто прямолінійною і нецікавою. Діти повинні зрозуміти, що війна завжди несе за собою наслідки. Тому жителі Ронду будуть завжди пам'ятати про те, що у їхньому місті була війна. Але також вони запам'ятають і те, що спільними зусиллями вони її побороли. Друзі, 19 років тому лучанка Ольга Ольхова вирішила поїхати в столицю за новими емоціями, враженнями, за новими знаннями. Вона зуміла досягти бажаного. Зараз Оля є членкиною Національної спілки письменників України, доценткою Київського національного університету імені Тараса Шевченка, щасливою дружиною і нашою сьогоднішньою гостею. Відстань в понад 400 кілометрів не стала нам на заваді. Вітайте у студії поетеса Ольга Ольхова. Вона з нами на скайп-зв'язку. Оля, доброго ранку. Доброго ранку, Галинь. Ти нас чудово чуєш? Так, я вас чую чудово. Ну, це ж 400 кілометрів, а не 400 тисяч. А як ми можемо з вами спілкуватись про поезію? Стандартно чи якось заглибитись в космічні можливості? Як ви більше любите? Як за мене, я не ставлю ніяких кордонів. Окей, тоді скажіть, що для вас творчість? Чи поезія надто відрізняється від музики і образотворчого мистецтва загалом? Чи важко взагалі описати цей стан? В двох словах, що для вас поезія? Ви знаєте, поезія – це, ви дуже правильно сказали, це є стан, і нікуди від нього не подітися. І я завжди люблю розповідати цю історію, коли я була ще зовсім юною, певно, школяркою, і знайома моєї мами, і коліжанка запитала, давно Оля пише вірші, давно це з нею. Ось це для мене дуже такий показовий приклад, що, напевно, цей стан, він нікуди не дівається, чим би ти не займався, ця поезія до тебе приходить, вірші приходять, це не обов'язково римує, просто по-іншому сприймаєш світ. Це сприйняття, воно приходить до тебе, де б ти не йшов, де б ти не був і чим би ти не займався. Тобто ти пишеш абсолютно про все, що тебе зацікавлює, про все, що тобі болить, про все, що тебе зловило в якийсь той чи інший момент. Ні, там, трошки, да, так. Трошки не так. Якби поет міг задати собі тему, це було б дуже просто. А чому воно приходить, чому воно болить і чому воно виливається в певні слова, ну, для мене це загадка. Можливо, для інших поетів це вже відкрите ремесло, але для мене поки що це просто стан душі, який я виливаю на папері. А частіше тепер уже навіть на комп'ютері. Тут прозвучало два ключових моменти. Для когось ремесло, та тут вже всі питання зняті, ну а з іншого боку прозвучало, як давно це з нею, та? Тобто воно якось так неоднозначно прозвучало. Я розумію, що люди, які здатні якимось чином передавати вербально, та, той стан речей, який відбувається у Всесвіті, вони не є
повноцінно здоровими для загальної маси. Тобто, що це з нею відбулося? Вона почала писати. Але це в хорошому сенсі, звичайно. Ще. Тому тут говорити про теми, мабуть... Юра в нас просто людина творчості, він розуміє, про що говорить. Та ми всі люди творчості. У мене, Ольга, до вас запитання. В мене особисто є така думка, що взагалі творчість – це сенс життя. Тому що там от описано все в тих книгах. Ми створені по образу і подобію, та Божому. І як на мене, творчість – це єдина ознака, за якою ми схожі з Богом. Ваша думка з цього приводу, як творчої людини, можна ще краще охарактеризувати? Хотілося б так підтримати цю вашу амбітну думку, нас із творцем, тому що ми, правда, в якійсь мірі творці. Ще з ваших уст пролунало те, що, напевно, не всі речі, які нас оточують, можуть спровокувати поетичне сприйняття. Власне, я за освітою журналіст, тому ті речі, які навколо відбуваються, і вони більш прагматичні, прозаїчні, вимагають якоїсь тверезішої оцінки, ніж поетичної, вони знаходять відлуння в інших текстах. Ну, а поезія – це, звичайно, те, що торкає душу. От, власне, про прагматичність і продуманість, і стратегічність. Чому ви вирішили покинути місто Луцьк і поїхати у столицю? Вам було тісно тут? Ви їхали за чим? Для чого? І чи вдалося вам таки досягти того, чого ви спланували собі? На це запитання відповідь банально проста. Я їхала за освітою. Я вступила до Київського національного університету імені Тараса Шевченка і їхала навчатися на перший курс. Не розраховувала затримуватися у Києві надовго, але так трапилося, і я щаслива з того, що я вийшла заміж, моя сім'я живе у Києві, і, звичайно, я тепер маю два рідних міста, і це прекрасно, хоча Луцьк мене ніколи не відпускає, я пишу багато про Луцьк, я часто приїжджаю, наскільки це можна назвати в сучасних умовах часто, але я буваю в Луцьку, я люблю Луцьк, я дихаю Луцьком, і ні, мені в ньому ніколи не затісно. Крім як для частих зустрічей з друзями, тому що, правда, Луцьк – це особливе місто сили, де концентрація тих людей, з ким хочеться набутися, надзвичайно висока, особисто для мене. Ольга, є такі стереотипи, що у Луцьку значно краща творча атмосфера, ніж у Києві, тому що він такий метушливий, та? Ну, і, відповідно, хотілося б про оту творчу атмосферу і те, чим ви надихаєтеся, зокрема, можливо, якраз таки порадити щось почитати, щось з останнього, та чи послухати, чи подивитись стрічку, чим надихаєтеся і, відповідно, чи Київ і сім'я не обмежує вас в творчості? У жодному разі ані Київ, ані сім'я не обмежує в творчості, навпаки. Метушливий Київ дає дуже велику кількість можливостей спілкування з цікавими людьми. До Луцька, правда, легко їздити за натхненням, бо воно там чатує на кожному кроці. Де іще можна його черпати? Навіть не знаю, що порадити. Для кожної людини натхнення може приходити з абсолютно неочікуваних речей. Я можу надихнутися першим ковтком ранкової кави, а можу надихнутися справді хорошим фільмом, переглянутим увечері під келишок вина. Можна надихатися природою навколо себе, можна надихатися цікавими розмовами з цікавими людьми. Я сподіваюся, і наш сьогоднішній ефір теж стане для когось натхненням. Я дуже вірю в те, що і для мене теж. Чи варто говорити у вашому випадку про якісь місця сили? Знаєте, коли тобі там дискомфортно, щось у тебе трапилося не так, і ви йдете туди, і все оновлюється, і по-новому починаєте себе відчувати. Що є таким місцем сили у вашому випадку? Для мене міста сили, як я вже сказала, це Луцьк, як моє рідне місто, там зарита моя пуповина, і, звичайно, повертатися легко і затишно. Крім того, там живуть мої батьки, моя бабуся, багато моїх родичів, друзів, найближча подруга моя, яка опікується туризмом у місті Луцьку. Звичайно, Луцьк – це місто сили. Крім того, це є дім,
куди повертатися завжди тепло. Ну, а конкретніше місце у Старе місто. Так, конкретніше. Нове місто. Може, є якась локація. Зараз всі наші глядачі. Ми підемо з Юри потім перевіряти. Перевіряти чи надихнетеся? Ну, я не знаю. Я люблю весь Луцьк в цілому. Мені там прикольно і хороше не тільки в якихось знакових місцях. Якщо конкретно, то вулиця Пирогова, на якій я виросла, вона для мене найзатишніша у Луцьку. А якщо казати про ті місця, куди б я хотіла втрапити, ось я знаю, що з'явилося нове графіті на стіні після міжнародного фестивалю каліграфістів з моїм віршем на вулиці Кафедральній. Там я ще не була після того, як це графіті з'явилося, мені б дуже хотілося там побувати. Сподіваюся, це буде ще одне місце сили для мене особисто. Ольга у поетиці і Ольга у реальному житті – це дві однакові особистості чи ні? Ну, я сподіваюся, що таке разюче роз'єднання моїх особистостей, воно непомітне. Думаю, так. А воно таке є, так? Я в житті також, як і на папері. Щоб, знаєте, наші глядачі зрозуміли, про що я говорю, хочу вас попросити прочитати якийсь такий вірш, доречний на нашу ранкову пору, щоб надихнув, можливо, наших глядачів провести цей день максимально продуктивно. Але щоб це не виглядало, знаєте, з примусу, тому що ну, так, ми ж розуміємо так само. Якщо є настрій, то, можливо, якісь декілька... Я прочитаю вам вірш, який написався вчора ввечері під тягуче сонце останніх літніх днів. А був келих вина чи ні вечірній? Ні, не було. Прекрасно, слухаємо. Я ще тримаю літо за пелюстку, під безтурботний саундтрек «Цикад». Ще в пленері промовисто не густо, ще добре без бретельок і помад. А тінь жагрону, млосна і тягуча, така налита соком до границь. Така п'янка, що якось ненароком ще можна встигнути накоїти дурниць. Я бажаю усім глядачам, які долучилися до ранішнього ефіру, встигнути накоїти дурниці, але під дурницями я маю на увазі якраз дуже такі щемні приємності для кожного серця. Так, це те, що допоможе вийти з якоїсь штучної зони комфорту, мабуть, такі дурниці – це те, що нам бракує. Дякую, це дуже гарні слова. Ви знаєте, після того, як я почула ваш вірш, я сама вже почала сумувати за літом. До цього часу не задумувалася, що воно завершується. Дорогі наші глядачі, от дійсно, нас просто... як пісок стікають останні дні літа, тому використовуйте їх максимально продуктивно і яскраво. Максимум дурниць. Робіть максимум дурниць. І приємних моментів від яких отримуйте насолоду. О, класно. Дякую вам щиро. Дуже-дуже-дуже смачно. Ви знаєте, до нас часто ще приходять такі от творчі люди, поети, письменники, і говорять про те, що їм було дуже важко зробити перший крок і прочитати свій вірш, свій твір для якогось загалу, тому що це своєрідне оголення душі. Як було у вашому випадку? Коли ви переступили цей бар'єр, та чи взагалі він був для вас? Писати я почала дуже рано, я пам'ятаю, вже в першому чи другому класі я щось пробувала заримувати, і, можливо, це ще не називалося поезією, але це вже були якісь спроби віршування. Але на публіку виходила зі своїми творами перша не я, а якраз мої вчителі. Це вчителька української мови і літератури Рудницька Ольга Борисівна з гімназії 14. Такий лайфхак від вас, ви знаєте? Так, тих, яка боїться. Перша зачитувала на аудиторію, і це вселяло якусь віру. Я бачила, по тому, як вона читає, як сприймає аудиторія, що, напевно, не варто боятися з тим, що в тебе твориться, виходити на люди. Ольго, ми щиро дякуємо. За такий короткий період багато цікавого почули від вас і надихнулися. Ольга Олькова, поетеса, нагадаю нашим глядачам, якраз таки була на прямому зв'язку із Києва. Щиро дякую, натхнення вам бажаю і дарувати натхнення всім тим, хто про вас знає і дізнається ще у майбутньому. Дякую. Дуже дякую за запрошення. До побачення. Приїжджайте у Луцьк. Друзі, наш ранок продовжується і на черзі випуск новин від наших колег. Ну, аби трішечки бадьоріш прокидатися з нашим ранковим шоу, робіть зарядку, друзі. І є ще багато всіляких хороших порад, ми їх постійно озвучуємо. Чому про зарядку? Ну, кажуть, вона допомагає. Сьогодні я не мав можливості встигнути зробити таку процедуру, але, можливо, разом з вами.
Так, кажуть, зарядка найбільш дієва, але якщо ви не знаєте, які вправи варто виконувати і який результат слід очікувати, тоді дивіться нашу наступну традиційну рубрику «Ранкова розрядка» із Яною Заєць. Привіт усім! Ніщо так не пробуджує зранку, як ранкова зарядка, тому відкладаємо всі свої справи та приступаємо до фізичних вправ. Доброго ранку, Мирослав! Ну що, чим ми сьогодні будемо займатися, на які якби частини тіла ми будемо давати сьогодні навантаження? Яна, привіт! Привіт, глядачі! Сьогодні ми розглянемо комплекс трьох вправ для м'язів пресу. Для цього нам знадобляться коврики або можна без ковриків, якщо у вас чиста підлога. Лягаємо на спину, ноги випрямляємо і тримаємо на невеликій відстані від землі. Після цього піднімаємо і опускаємо вниз. При цьому виконуємо видих при підйомі. Виконуємо 10-15 повторень, не забуваємо про дихання. Ноги опускаємо максимально низько. Коліна стараємося не згинати. Дозволяється невеличкий згин в колінних суглобах. Наступна вправа без зупинку. Ми згинаємо ноги в колінах, так, тримаємо букву Г, перпендикуляр в бедровій кістці до землі і руки тримаємо біля скронь. Так. Виконуємо підйоми, тягнемося ліктями до колін. При цьому поясницю стараємося не відривати. Не забуваємо про дихання. Виконуємо також 10-15 повторень. Я впевнений, прес у вас вже горить. Так. Бо в мене так. Так. Після цього, не зупиняючись, ми кладемо руки вздовж корпусу, ноги згинаємо і виконуємо ось такі накати на лопатки. Підриваємо таз і переносимо всю вагу на лопатки. Руками впираємося в землю. Видих виконуємо при підтягненні колін до грудної клітки. Не забуваємо про дихання. Ще декілька разів, теж 10-15 повторень в даній вправі. Добре, заслужений відпочинок. Ну як, Яна, відчуваєш? Супер. Я думаю, таких 2-3 підходи, безрозривних, 3 сети, і впевнений, ваш прес буде у дуже хорошій формі, якщо не будете забувати і лінуватися робити кожного дня. Дякуємо за тренування та корисні поради Мирославу. А вам, глядачі, я нагадую, прокидайтеся зранку в Нової Волині та будьте завжди на позитиві. Він колекціонує та власноруч складає різні моделі літаків. Окрім того, понад місяць тому офіційно став членом клубу спотерів авіаційних фотографів. Мова про нашого сьогоднішнього гостя Богдана Шклярського. Вітайте у студії «Ранку». Доброго ранку. Привіт, Богдане. Дуже приємно бачити молодих людей, які справді мають такі захоплення. І це, знову ж таки, те мистецтво та творчість, про яке ми згадували із поетеси. Я мав можливість поза ефіром трішечки потримати в руках та обережно, тому що я розумію, що це... Тому що дуже багато, друзі, деталей і один неправильний помах руки, і все може полетіти шкараберть, так? Так. Скільки часу ти затрачаєш на створення подібних літачків? Якщо це часом вимірюється. В середньому, ну, я думаю, в кожної людини завжди на все бракує часу. В середньому це 2-3 місяці, не менше. На одного літака? На одного літака. Ого. А з чого розпочалося це таке дивне захоплення? Тому що мало того, що ти їх колекціонуєш, в тебе є величезна кількість цих літаків, ти ще це все самостійно складаєш, створюєш. Ну, розпочалось все з того, що в мене тато займається також моделюванням, тільки в нього бронетехніка. І, відповідно, я думаю, як кожній дитині з дитинства було цікаво за цим спостерігати, можливо, навіть якось допомагати, ну, хотілося допомагати. В дитинстві, на жаль, виходило тільки інколи ламати. І, в принципі, в свій час пішов на гурток робити кораблі. Але, ну,
якось не зрослося, також маю кілька пластикових моделей кораблів. І потім якось зробив авіаносця і почав шукати до нього авіацію. Ну, серед знайомих знайшли і мені принесли кілька старих моделей ще 60-х, мабуть, років, таких пластикових. Ну і відповідно тоді після першої, як то кажуть, все зав'язалось і тут воно пішло. Літаки тут. Ти нещодавно ще й став членом клубу спотерів вперше, я почула, відверто кажучи. Не було бажання? Ну от, просто Юра зірвався. Ну, я думаю, кожна дитина мріє стати або космонавтом, або льотчиком. Ага. Я не став винятком, так, ну, хотілося бути льотчиком, літати, але ну, відбір там дуже жорсткий і буквально найменше відхилення і все. Тому, але ти пробував все-таки, так? Ти так, поступав? Але ну, не судилися. Ага, тому літачки ми так зараз майструємо і маємо нагоду помилуватися цими прекрасними моделями. Знаю ще з приводу фотографування, як це все теж розпочалося і як сталося так, що ти став членом клубу спотерів? Ну, все почалося ще... Що для цього потрібно було зробити? У 2014-му, коли в Луцьк прилетів Старокостянтинів, тоді почалися тут навчання, ну, відповідно, взяв фотоапарат, почав фотографувати. Сподобалось. Ну, були перші помилки, не без того. І є такий сайт Spotters Aero, де викладають фотографії цих літаків. Ну і відповідно, якість нормально, почали вони там з'являтися. І отак час від часу фотографував і там регулярно викладаєш фотографії. Тобто тебе і... помітили інші так фотографи, оцінили твою роботу, так, і в результаті ти подав заявку. Так, подав заявку, все, її одобрили. І... Все традиційно, так? Так? Я так розумію, ти мав можливість бачити реальні моделі літаків, які ти ось зараз приніс до нас, до студії, чи ні? Саме цих, на жаль, не мав можливості. Але військова техніка. Деякі літаки з моєї колекції мав можливість бачити, навіть в деяких мав можливість посидіти. Я, друзі, пропоную нам подивитися фотоколаж із колекції літаків, які зараз є у Богдана, для того, аби зрозуміти, що він створює і як все це виглядає. Давайте дивитися. Каже, що ти признаєшся, звичайно. Ми поки спостерігали за роботами, які створює Богдан. Юра встиг розібрати літачок на деталі. Тепер ми будемо Богданові винні клей. До речі, не лише клей потрібен для того, аби створити подібну модель літака. Які ще інструменти і засоби ти використовуєш для того, аби малуватися такою красою? Ну, вхід іде все. Від звичайної кухонної солі до навіть вушних паличок, зубних щиток. Майже кожна модель не обходиться без дроту різного діаметру.
Ну, якщо ще зубні щітки, вушні палички, я ще якось розумію, то для чого сіль кухонна, мені складно уявити. Ну, ось навіть елементарно. Я вже боюсь просто цей літак брати у руки паливний після... Підвісний паливний бак, ось так. Це обдерте, це зроблено за допомогою солі. А, тобто то... для того, щоб це отак майже реалістично імітувати, ага, використовується кухонна сіль. А яким чином? Спочатку ця деталь фарбується в алюміній. Тоді змочується водою, посипається сіллю. Коли вона висихає, воно фарбується в базовий колір і сіль просто здирається. Нічого собі. І таким чином воно виглядає, ну, дуже реалістично. Фантастика. На початку все, весь літак в ось такому от вигляді. Так, не в ось такому вигляді, а от в коробочці, так? Так, коробка може окремо бути розібрані розмірі. Деталі. Так. Їх твоє завдання скласти докупи. Наскільки всі деталі, які використані в ось такому маленькому літачку, відповідають деталям, які є у реалістичному літаку? Ну, я думаю, кожен моделіст намагається зробити літак максимально близьким до свого прототипу. Але, ну, інколи такі виробники, ну, можуть забути, не доробити щось і так далі. Доводиться самому доробляти. Інколи є такі, що беруть креслення і просто вкладають деталі в креслення. Якщо там міліметр туди-сюди, вони починають це все переробляти. Ого. Ну, відповідно, я... це не моє. Мені вистачає просто, ну, довести до прототипу, бо, відповідно, ніхто ж не буде ходити з лінійкою і вимірювати, що в тебе там не вистачає правильно. А тут вже, мабуть, не справа в тому, чи буде хтось ходити з лінійкою. Тут уже сам собі. Так, я просто навіть зараз до цього не готовий. Так, але для того, креслення, щоб зрозуміти, які деталі були використовувалися тому чи іншому літаку, я так розумію, потрібно читати, дізнаватися, вивчати якусь історію. Це все ти проходиш і робиш. Так, перед збиранням кожної моделі дуже багато часу займає ще збір інформації. От, наприклад, по цій моделі це було дуже важко, оскільки фотографій саме цього прототипу в такому вигляді в інтернеті, ну, максимум 5. От, власне, цей літак мене особливо зацікавив, тому що він тобі сподобалася панянка, так? Тому що він дуже креативно розмальований. І перше запитання моє було до Богдана, чи це дійсно були такі малюнки на ось таких от літачках? Так, камера кадрує. Я не думаю, що Богдан сам домалював. Так було. Так, були. Був такий прототип, він літав в Новій Гвінеї до 42-го року. Це всі літаки військові чи не тільки? Ну, особисто в моїй колекції в основному військові. А є і цивільні, будь-які. Напевно, як кожен творець, є робота, якою ти найбільше пишаєшся. Яка є твоєю гордістю? Або просто є фішкою твоєї колекції? Ну, що я це? Думаю, хто це? Кожна робота є своєрідною фішкою і своєю гордістю, оскільки в неї вкладено дуже багато роботи, дуже багато над нею сидиш, працюєш, збір інформації і... Окей, Богдане. Ну, раз уже така, як то кажуть, розмова, реально в колекції налічує яку кількість моделей? Відверто не рахував, але точно більше 50. А скільки часу ти займаєшся колекціонуванням? Орієнтовно з 11 років. Враховуючи те, що одна модель літака будується, можна так сказати, будується, складається 3 місяці, це таки достатньо значна, ну, кількість. Так, це останнім часом. Ну, перші моделі це було, зліпився вкупу, щось схоже на літак вийшло і все. От розкажи нам детальніше про свої перші роботи, наскільки це було складно, чи відразу тобі вдалося створити те, що ти хотів? І чи не було бажання кинути все, сказати, не моє, не буду цим займатися? Па-па. Ну, з першими роботами точно такого не було, оскільки була зацікавленість, було бажання, було цікаво це все робити. Ну, звичайно, зараз дивишся на ці роботи і думаєш, страшно їх комусь показати, але всі з чогось починали, я думаю, в кожного, навіть, для прикладу, моделіста є така робота перша, яку не хочеться нікому показувати, але це не страшно. Ні, бажання кинути не було. Але от зараз, останнім часом, коли намагаєшся довести модель, щоб вона була дуже схожа на прототип, тобто те підрізати, доробити, от
навіть на своїй крайній моделі було кілька разів бажання кинути все об стінку і сказати: все, я цю модель більше робити не буду, я беру щось інше. Ого. Наскільки дороге це захоплення, задоволення? Тому що ж це потрібно спочатку придбати. Починається від 100 гривень і важко сказати, до якої суми. Як можна оцінити час і... Ні, це має затрати. Я про матеріали, так. Так, так. Кухонну сіль, клей ми не враховуємо. 100 гривень вартує ось ця коробочка. Від 100 до... Все залежить від моделі, все залежить від виробника, моделі, масштабу і так далі. Хто твій головний критик? Важко сказати. В першу чергу, мабуть, я сам. Але інколи, як би це дивно не звучало, навіть критикує дружина. Ого. Вона також розуміється в різних моделях літаків? Ну, можна сказати, їй доводиться. Може, вона льотчиця? Не, немає варіантів. Окей, Богдане, в житті застосувати ось ці от навики з моделювання в якихось професії вдалося? Ну, тобто, мається на увазі, захоплення, хобі – це все, це святе. Дружині обов'язково доводиться з цим миритися, рідним, близьким, і... або насолоджуватись, то що все залежить. А все ж таки, яким чином тобі ці навики допомогли в житті, в професії? Ну, в першу чергу, це розвиває уважність. Угу. І, дрібна моторика рук. Дрібна моторика рук, так. І в деякій мірі навіть наполегливість. Угу. Оскільки ну, є люди, які можуть от почати модель, там, щось не вийшло, відклав, він почав іншу. І може до неї повернутися там, через рік, через місяць, а може взагалі не повернутися. Ну, я так не можу. Я якщо почав, да, ну, не виходить щось, я модель відклав, пройшов день-два, я повернувся, доробив. Чи багато на Волині та й на Україні людей, які моделюють і колекціонують ось такі літаки? Цікавився ти? Чи, можливо, тут тебе писали в соціальних мережах і просили придбати ту чи іншу модель або створити на замовлення? Ну, на рахунок придбання не писали. А от моделістів на Волині вистачає, в Україні також багато, і в світі це доволі поширене хобі. Також в Україні є виставки в Львові, в Києві. Ти брав участь у якихось виставках? Чи ще поки? Так, з 2015 року я беру участь в львівській виставці регулярно. Там є переможці? Чи в який спосіб так, вона відбувається? Так, коли я перший раз туди приїхав, виставив свої моделі і подивився на моделі інших учасників, в мене була перша думка, що я тут забув. Тобто але, ти відчув, ну, що ти слабше, так? Рівнем... Так, але це доволі спонукало розвиватись і більш скрупульозно ставитись до дрібниць. Я на твоїй сторінці бачила пост, де ти виставив, не пам'ятаю точно, яку модель літака. І під цим постом було багато коментарів і критика була, тому що там казали, не та деталь, потрібно іншу додати. Як ти взагалі ставишся до критики такого роду? Ну, до критики взагалі треба ставитися адекватно і нормально її сприймати. Я також сприймаю нормально, так, мені сказали, от це не так. Добре, дякую, я врахував, і в наступній моделі я вже намагаюся це виправити. Чи є у тебе учитель, людина, з якою при створенні тієї чи іншої моделі ти міг би порадитися і врахувати його поради? Ну, в першу чергу, це, мабуть, ті моделісти, які знають, які, можливо, вже робили цю модель, або знають нюанси з реального прототипу. Але ти маєш можливість з ними спілкуватися? Так, звичайно, зараз в соцмережі. У вас є таке своє коло людей, так, коло любителів моделювання, так? Еру інтернету – це доволі просто. Богдане, в нас часу фактично немає, але мені хотілося б попросити у тебе, по-перше, декілька слів для тих, хто займається такого роду діяльністю, якісь поради, і, відповідно, на завершення так само вже якісь підсумуючі моменти, тому що хобі-хобі, хтось може несерйозно ставитись до таких речей, а хтось захоплюється настільки, що на все життя просто, як то кажуть, зриває дах. Твої міркування з цього приводу, наскільки варто все ж таки уважніше до такого роду діяльності відноситься тим, хто цього не розуміє, а тим, хто розуміє, вже твої поради. Ну, для тих, хто не розуміє, в першу чергу, якщо є бажання, то спробувати. Як мінімум. Як мінімум спробувати. Не сподобається, ну, в будь-який час можна це все закинути і зайнятися чимось іншим. Ну, а для тих, хто вже займається, то, я думаю, мої поради будуть зайвими. А для тих ще, до речі, хто хотів би спробувати, є такий доволі цікавий вислів.
зробіть так, щоб ваші діти займались моделюванням, і в них не буде часу на пустощі. Так, круто. Зараз матусі і татусі задумалися над тим, а чи не придбати дитині ось таку от модель літачка, нехай бавиться і складає. Так, дякуємо факт, тобі за те, що ти завітав до нас на ефір. Богдан тобі Склярський. Натхнення. Так. І таких красивих поповнення твоєї колекції, вдалих тобі експериментів. І нехай все в тебе вдається. Ефір триває, друзі, і нарешті ми дочекалися вже ту людину, яку чекали цілий ранок, за відповідну Вікторію. Тиждень тому колишній боєць операції Об'єднаних сил або ж просто музикант, творча особистість, чи як там ще люблять говорити, репер Микола Габдулхаков презентував свій перший студійний альбом «Статус». Ми вже трішечки анонсували, і я мав честь долучитися до цього дійства. Більше про цю роботу маємо можливість просто зараз в прямому ефірі поговорити, але для початку згадаємо. Для початку привіт, Микола. Привіт. Вітаю. Маю честь. Вітаю. Микола, сьогодні згадуємо, так, сьогодні день пам'яті. Трішечки від творчості відволічемося, тому що є пріоритетніші моменти. Вікторія так само заакцентувала поза ефіром на тому, що музика і творчість – це те, що мало би допомагати колишнім бійцям реабілітуватися. І саме в сьогоднішній день, мабуть, важливо згадати про такі моменти. В тебе так вдалося. Тобі допомогли, і ти, відповідно, сам поставив такі пріоритети. Давай згадаємо про твоїх побратимів і, відповідно, про ті можливості реабілітації і нести ось це от світло людям. Так, звісно, навіть цей такий день пам'яті за загиблими, типу, навіть мій альбом не може бути осторонь, там дуже багато військових тем, там дуже багато чіпається таких військових питань, і це є частиною також пам'яті про хлопців загиблих, про хлопців, які зараз є на війні, і це є для їх зроблено багато і для сімей, і для загиблих, і для хлопців, які зараз воюють. Ти знайшов гармонію сам із собою завдяки музиці, так? Повернувшись звідти з тими емоціями, які тобі довелося пережити. Знаю, що ти спілкуєшся і продовжуєш спілкуватися зі своїми побратимами. Як вони адаптувалися, наскільки їм психологічно комфортно було, повернувшись додому? Багато хто знаходить себе реально в цьому житті, починають займатися там чи громадською діяльністю. Дуже багато в мене є побратимів, оскільки коло моє спілкування вже розширилося в таких творчих межах, досить таким широким стало, які також займаються творчістю. Дуже багато хлопців, які воювали, читають хіп-хоп зі всіх куточків України, я з ними підтримую зв'язок. Є люди, яким дійсно тяжко себе знайти, є люди, можливо, які і не можуть сказати коду когось, просто підійти, там, попросити якоїсь допомоги, і їм зараз досить тяжко взагалі адаптуватися в суспільстві, реабілітуватися, знайти себе, знайти своє місце. В мене вийшло зробити це саме так, в мене вийшло зробити це через музику. Тому що для тебе реп став рятівною такою паличкою. Так, звісно, звісно. І ти вже неодноразово був у нас в студії, ми говорили про тексти твоїх пісень, вони всі патріотичні, закликають любити Україну. Твій перший студійний альбом «Статус». Так. Яка його тематика, які пісні, твори увійшли до його складу? Він в нас вийшов досить різноплановий. Юра знає, ми працювали над альбомом півтора роки часу. Я, Юра та Тарас Сватула. Було багато різних цікавих моментів, нюансів, дуже багато цікавих. У нас вийшло треків різнопланових, неподібних один на один. І взагалі, отже, ті люди, які слухали сам альбом, їм він зайшов і дуже круто, і вони не відчували якогось такого дисонансу, ніби в музиці гарно складений плейлист у нас вийшов. І
Якісна музика, якісний текст, якісний запис. І це людям подобається. Там є треки і про любов, і просто про життя, і про війну, і один такий навіть гостросоціальний трек «Душі» називається. Тобто, але ми це все змогли якось поєднати концептуально в один альбом, який в мене реліз альбому був 24 числа. Особисто мене цікавить, Микола, там все з музикою зрозуміло, а Віра музику все, так? Хто робив? Там все круто, з музикою сакрона. В певний період я відійшов трішечки, та, і мав можливість, коли ти запостив, переслухати, як просто слухач. Так. Хоч це важко було. Я послухав, і справді, воно справді гармонійно, справді гарно все вдалося, без зайвих бла-бла-бла. Але мені цікаво, от, бо не мав можливості особливо стежити за соціальними мережами, чи є якийсь фідбек, якісь позитивні відгуки. На жаль, ми не можемо зараз в ефірі озвучувати, хто допомагав. Звісно. Тому що у нас є відома людина благодійна. Світ не без добрих людей. Так, але той благодійник вважає, що благодійність має бути таємною. Тому про нього ми згадувати не будемо. Але про якісь позитивні фідбеки твоїх побратимів, відповідно тих, хто з тобою десь пересікався в житті, дуже цікаво. Та є резонансність і твої плани, відповідно, з подальшої реалізації. Позитивних фідбеків дуже багато. Дуже багато. І от я не дивився вже сьогодні, але взагалі там на вчорашній день орієнтовно. На ранок вже десь було 100 перепостів тільки альбому. Це є досить непогано, як для першого разу. І людям подобається, і багато хто пише, хочуть мати на фізичних носіях. Вже є найближчі мене плани на рахунок цього альбому, це в першу чергу зробити презентацію, про що ми говорили з Тарасом. Пізніше, я думаю, ми анонсуємо все ж таки, коли вже ми вирішимо, де, як, коли і це. І зробити тираж на дисках, знову ж треба знайти під це гроші, зробити тираж. І, бо тобто люди буде просять, офіційна презентація зі скравим концертом, з виступом твоїм, так? Ну, надіюся, не тільки моїм, хотілося б запросити ще виконавців, у нас, слава Богу, є куча друзів, хлопців, які читають, роблять якісний гарний продукт. От нам би хотілося б ще когось підтягнути. Ми обов'язково в ефірі анонсуємо цей захід, коли ви сплануєте. Дякую. Зараз пропоную послухати вам трек, який увійшов до альбому, для того, аби ви зрозуміли, що виконує Микола Габдулхако, якщо ви раптом не знали, не чули і вперше побачили його у студії «Ранку». Хто як не ми повинні, добробат яких немало народилось в Україні. З вірою у серці, зі зброєю в руках, вступим бій самий запеклий, ми забули, що є страх. За волю, незалежність від початку і до нині, здобуваєм честь і славу добровольцям батьківщини. Неважливо, хто і звідки, аби віддана людина, щоб у серці патріота гучно билась Україна. У Русях червоно-чорний, піднімають сильні руки, ми наслідники Бандери, Шухевича, онуки. Боротьба за нашу землю, життя священна справа, слава рідній Україні, героям тричі слава. І ми не дамо нікому землю предків розділити, ворог нашого народу безпощадно буде битий. Орки нас бояться, побратими поважають, разом станемо пліч-о-пліч, хай усі на світі знають. Це наш батальйон, і я ним горжусь. Це наш батальйон, воювати з ним рвусь. Це наш батальйон, і тут кожен мій брат. Добровольчий стан, наш п'ятий бат. Це наш батальйон, і я ним горжусь. Це наш батальйон, воювати з ним рвусь. Це наш батальйон, і тут кожен мій брат. Добровольчий стан, наш п'ятий бат. Битви полум'я гаряче, вогонь серце опікає. Богу лиш відомо, що коли на нас чекає. Ворог між струмив у спину, наче брат убився Каїн. Тепер хай жде відплати, не треба нам покаяння. Смерть не зустрічала, то блідніла з переляку. Або ти за Україну, чи підвісим на гіляку. Жалю давно немає, безпощадна буде кара. Хто веде себе нечемно, затягне чорна хмара. Кулемет нехай стріляє, не затихне зброя наша. Земля, де українська, ніколи не буде раша. Не відступимо ніколи, своє не віддаємо. Хто на ненько зазіхає, хлоча ми порвемо. Вона кличе в поле бою своїх воїнів відважних. Одні лаві попереду, разом іти не страшно. Кожен тут боєць сміливий, я всіх попереджаю. Перемога попереду, я впевнений, я знаю. Це наш батальйон,
і я ним горжусь. Це наш батальйон, воювати з ним рвусь. Це наш батальйон, і тут кожен мій брат. Добровольчий стан, наш п'ятий бат. Це наш батальйон, і я ним горжусь. Це наш батальйон, воювати з ним рвусь. Це наш батальйон, і тут кожен мій брат. Добровольчий стан, наш п'ятий бат. Ось такий от кліп, простий і концептуальний, відповідно, про це можна було би трішечки згадати, декілька слів, та? Так. Як то відбувалося? Сама зйомка кліпу? Зйомка, хто допоміг, давай згадаємо. Ми мали можливість побачити, що використані кадри і постановочні, і архівний матеріал, я так розумію, з твого власного архіву, так? Не з власного архіву, це з архіву моїх побратимів, тобто я дав клич, бо... На жаль, в мене не настільки багато відеозйомки. Ну, в принципі, вистачає, але саме таких бойових моментів дуже мало, тому що коли ти воюєш і не маєш GoPro, то тобі там якось не до зйомки виходить. Ну, це не смішно, але так. Ну, як би воно не було, це війна і смішно чи не смішно, але гумор – це одна з таких небагатьох речей, яка дійсно виручає десь і спасає на війні. Тобто хтось все-таки воює з GoPro, ти бачив такі? Так, звісно, дуже багато. Це дуже корисно навіть, тому що коли ти потім переглядаєш саме відео з GoPro, ти можеш дивитися, як ти неправильно діяв в якісь там певні ситуації, там, чи в ситуації надання допомоги, чи там співпраці в групі. Ми розуміємо, що робота над кліпом – це робота не однієї людини, що над з тобою працювала команда. Ми вже зрозуміли, що Юра долучився до створення стрімінгового альбому. До кліпу, до речі, не долучився, так. Хто ще з тобою працював? І постановочні кадри, які були використані, як це все відбувалося, хто це продумував, чия ідея? Взагалі, це ідея загальна Тараса Сватули. Ну, ідея перша зняти кліп саме на цю пісню – це моя, бо це в першу чергу, як було написано вже в кінці відео, присвята загиблим та живим побратимам добровольчого українського корпусу та української добровольчої армії. У нас воювало дуже багато крутих людей, дуже багато класних хлопців, на жаль, загинуло. Ми маємо про їх пам'ятати також сьогодні, згадувати. І, тобто, працював в більшості над кліпом Тарас Сватула, але я хотів би згадати таку одну дуже важливу річ, що якби не мої хлопці, якби не мої побратими, не було б ні цього трека, ні цього кліпа. Це дякуючи їм також воно побачило світ. Дякуючи їм ми поїхали на це знімати постановочне відео, бо в кліпі самому видно, є три лінії. Тобто, одна лінія – це документальне відео зі Сходу, ще одна лінія – студійне відео і постановочне відео, яке ми тут знімали за Луцьком. Долучилося дуже багато моїх побратимів, приїхали, організували, зробили все круто, зняли, отримали просто велике задоволення абсолютно всі. Від відеооператора, напевно, що до сусідів, які те все бачили, і там до сусідніх будівель. Чи не було в тебе ідеї своїм таким міні-концертом або максі-концертом, це вже як в тебе вийде, поїхати до своїх побратимів? Ці ідеї є завжди. Під ці ідеї потрібно знайти спонсорів. В першу чергу, які готові будуть взяти мене, взяти... Уважно слухати, раптом хтось виявить бажання так. Взяти ще виконавців, завести, взяти апаратуру, поїхати на схід, бо це... Така, напевно, навіть ідея фікс, що це хотілося б зробити дійсно. Ідея не нова, але воно було б актуально. Ну, бо взагалі, отак от, знаючи трішечки концепцію альбому, в нас, до речі, в Україні, та, на противагу деяким іншим ворогам чи сусідам, у нас немає жодної команди, яка б конкретно на військову тематику била би на військову тематику, тобто концепцію виносила саме про війну.
це навіть можливо й добре, та? З одного боку. Але з іншого, от, в тебе є хороша можливість зайняти цю нішу і, відповідно, розвивати цю справу, підтримувати побратимів і нагадувати молоді про те, що таке, чому відбулася війна, і чому добровольчі батальйони були і так далі. Тому що ще декілька років і вся ситуація зміниться, я впевнений. Вже ну, вона вже змінюється навіть якимось чином. Люди оце втомлені дуже багато. Хоча, як би це не звучало, але ті, хто більше роблять і хто більше працюють, хто більше хоче щось змінити в тій країні, воюють чи допомагають, вони якось не так абсолютно втомлюються, ніж переважна більшість суспільства. От раз ти вже зачепив цю тему. Чи достатньо підтримки ти відчував від суспільства, повернувшись сюди додому? І зараз навіть. Чи відчуваєш ти, що от ми команда, ми разом, нам все під силу? Ну, я, мабуть, відчуваю достатньо. Тому що, можливо, через моє коло спілкування, досить маю широке коло спілкування крутих людей, можливо, через це. А взагалі, от такий момент 2014 року на рахунок суспільства, я хотів би сказати, що тоді було дуже багато втрат. Я тоді був в Пісках, це кінець 2014, початок 2015 року. Але підтримка суспільства от відчувалася колись в один момент, подумав одну таку річ, що ми замолені. Що нас реально люди замолили, бо не може такого бути, що ти тут падає там. Ти йдеш на те місце, падає там, де ти був. Ну, це реально, це якась містика, чи як би це ще не можна було б назвати. Оце дійсно така, в енергетичному навіть плані підтримка така шалена була людей, підтримка народу. Тоді я пам'ятаю навіть, як ми їхали на схід, де ти не станеш в військовій формі, тобі каву несуть і гроші, да й хлопці, що вам треба, аж незручно робилося дійсно, бо от якось так ми не звикли. Ми звикли розраховувати на себе, робити ту роботу, що ми повинні робити, як захисники держави. От в такому напрямку рухатися. Так, зараз воно, можливо, трошечки менше, але все рівно воно відчувається. І я вірю, що воно так буде далі. Бо по-іншому ніяк. Якщо ми не будемо діяти саме так, якщо ми не будемо згуртовані, то нам на велике розраховувати не потрібно тоді. Ну, а ти про продовження твоїх слів, дійсно, молімося за наших солдат, будьмо згуртованими і пам'ятаємо, що в єдності наша сила. Друзі, сьогодні ранок 29 серпня, сьогодні день пам'яті загиблих захисників України. Якщо ви маєте поруч людей, які воювали на Сході і на щиток знають, що там відбувається, підійдіть до них, зробіть якусь приємну річ, я впевнена, це обов'язково повернеться до вас бумерангом. Дякуємо, що цей ранок ви провели у нашій компанії, прокидалися разом із нами. Ну, я так розумію, що ми вже завершуємо наш ефір. Щиро дякую, низький уклін, Микола, тобі. Дякую вам. Ще раз нагадаю, Микола Габдулхаков, або просто Свояк, творчий нікнейм цієї людини, яка справді стояла і стоїть на кордоні, береже кордони нашої держави. Зараз мовні кордони більше. Так, мовні і, відповідно, творчі так само. Бар'єри мають бути на противагу. І так само всім тим, хто воював і, можливо, зараз воює, низький уклін. Віта Климовець, Юрій Кльоц, дякуємо вам. Будьмо сильними і підтримуємо один одного, незважаючи ні на які перешкоди. До зустрічі.